Хотіла б дати спочатку невеличкий коментар. От у Харкові трапився такий випадок, що до жінки, яка працювала швеєю, і для того, щоб стати начальницею цеху, вона вступила в ті радянські часи в компартію. Потім вона вийшла, коли Союз розпався, і не вступала туди. От. Але до неї ось нещодавно прийшли з компартії, сказали, ніхто не забит, вступай до нас. Вона м'яко їх послала, і через кілька днів у неї на дверях з'явилися написи «Комуняку на гілляку». Те саме з'явилося на вікнах. От. Двері були зіпсовані, вона була змушена міняти оцю з шкірного замінника обшивку дверей. От. Всім сусідам якраз був тоді повод порозмірковувати над тим, комуняку на гілляку чи комуняку не на гілляку. Тобто поки ця жінка шукала чим і за які кошти замінити двері, всі обговорювали. І всі дійшли висновку до того, що двері їй обмалювали бендерівці. Ця жінка каже, що в моєму під'їзді не жили бендерівці, і взагалі я з ними ніколи ніяких там конфліктів не мала. Тобто вона розуміє, що її двері обмалювали комуністи, і вікна теж. І, ну, каже, тепер, каже, я згодна з усіма, що їх треба туди, куди написали. Але люди цього не розуміють. І коли вона розказала цей випадок на роботі, що ось мені зіпсували двері, усі кажуть, ні, то не комуністи зіпсували, то бендерівці. Як це комуністи могли таке написати? Тобто, я вважаю, що цю ворожнечу між Сходом і Заходом розпалюють штучно. Не було б цього написано, люди тиждень над цим не розмірковували це, по-перше. І, по-друге, люди не можуть якось реально, розумно оцінити ситуацію. То чи не вважали, то чи не думали ви над тим, як боротися проти такого штучного розпалювання ворожнечі?